Добрий день. Перш ніж розпочати розмову про автомобіль, дозвольте сказати декілька слів про себе. Я, Семчина Василь Михайлович, навчався в професійно-технічному училищі номер 19 за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Після закінчення навчання продовжив навчатися в Свалявському технічному коледжі. Працював у різних галузях, на різних посадах виробництва, на різних посадах, зрозумівши, що моє покликання все-таки автомобіль та все, що з ним пов'язано. Відкрив власний бізнес з ремонту та обслуговування автомобілів та реалізації запасних частин. До них набуті знання, навички та досвід передаю новому поколінню, працюючи в державному навчальному закладі Ужгородський центр професійно-технічної освіти за професією слюсар з ремонту колісних транспортних засобів. Це сучасна актуальна професія, що користується великим попитом на ринку праці. Для підготовки фахівців з цієї професії у нас працюють навчальні майстерні з сучасним обладнанням. На уроках виробничого навчання використовуються діючі макети вантажних, легкових автомобілів, двигунів та багато чого іншого. Здобувачі освіти отримують необхідні знання для ремонту та технічного обслуговування автомобілів. Сьогодні професія слюсар з ремонту колісних транспортних засобів є однією з найпопулярніших та потрібних професій. Автомобільний парк у нашої країни постійно модернізується. Випускаються нові моделі автомобілів. Для їхнього обслуговування та ремонту потрібні висококваліфіковані спеціалісти, яких готує наш заклад освіти. Будемо раді бачити вас серед здобувачів освіти у нашому закладі.